Добрий день. Собираємо балку ГАЗ-53. Це стара балка. Це нову. Перебиваємо шкварня. Балка розточена, повезло, знайшли совєтські цапфи. Собираємо цапфу, це ще в процесі зборки. Підганяємо нові подшипники. Все новеньке, клини, шайбочки. Шайбочки на одну сторону влізли товщі, 2 штучки, на другу сторону товста тонка. Ідеально повлазили, зазорів нема. Ця сторона вже готова, розшприцована, упакована. Прокладочок не знайшли, кришечки на герметик посадили. Перед тим як шприцувати, прогрів хорошо цей весь узел. Потім солідолом прошприцював, везде пролізло, все хорошо. Отак вона ходить, двигається, усе чиститься, все буде краситися. Ця сторона ось ще в процесі зборки. Так воно все виглядає. Скоро будемо встановлювати. Будемо ще перечищати, усі перебирати ресори, підшипники, подушки міняти. Все забризкано за 2-3 дня, щоб відкисало. Тормоза усі перебираються, ремкомплекти рульових тяг. Це все окремим відео будемо вилажувати. Поставили балку, накидали одну сторону вже тормоза, підшипник, ступицю поставили. Балка трошки проблемнувато ставилась. Ресори треба було розширяти. Балка вже стоїть. Зараз будемо цю сторону, другу збирати. Ресори розширяли. Ломами не вийшло. Зробили кусок труби. Поставили шайбу, болт длинний. Розкрутили між ресор. Поставили, розкрутили, розжали так як треба. Наділи стрімянки. І все зібралося. Зараз трошки ополоснули. Рульову колонку треба подивитися. Ресори стоять, подушки поміняні. Ще на нігрольчиком попроливати. Займаємося, зараз будемо тормоза перебирати. Тяга вже одна перебрана, другу зараз будемо перебирати. Подушки відкрутив, я вже казав, 3 дня прокисло, відкрутилось хорошо, без проблем. Поставив нові подушки. Домкратом, якщо болти не достають, а вони не достають, домкратом піджав, наживив, піджав, наживив. Головне хорошо в різьбу попасти, бо буває таке, що болт по 10 разів, щоб в різьбу попасти, крутиш. Головне виставити хорошо. Так, балка вже у нас стоїть. Шкварня перебиті. Ось такі діла. Займаємося далі. Все?